Планета кіно. Це щось. Ти впевнений, що цього хочеш? Ось і воно. Ви хочете вдертися і викрасти їхнє обладнання? Це наш єдиний квиток звідси. Нам вистачить півгодини. Що це в біса таке? Я не знаю. Що за фігня? Йорне? Годі приколів, чувак, підйом! Які приколи? У воді щось є! Тобто як це у воді щось не є? Не знаю, в сраній воді щось є! Біжіть! Ми з цим впораємось. Ходімо.